Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали авіаудару по південній частині сектору Гази у відповідь на ракетний обстріл звідти. За даними військових, бомби влучили по ракетній установці, з якої стріляли по ізраїльській території, а також зруйнували підземну інфраструктуру. Відповідальність за ракетний обстріл із Гази ізраїльська влада покладає на шиїтське угруповання «Хамас». Це вже другий авіаудар за останні дві доби. Напередодні Ізраїль також обстріляв сектор Гази у відповідь на загибель 4 військових, які підірвалися на саморобній вибухівці на кордоні з Газою. Унаслідок обстрілу загинули 2 палестинці. І, нагадаю, останні відносини між Ізраїлем та Палестиною загострилися після того, як у Сполучених Штатах визнали Єрусалим ізраїльською столицею.